Льошка на бібліотекарку зверхно зиркнув, всміхнувся пихато. «Що ти мелеш, жінко? Яка у голови з бібліотекаркою спільна біда може бути?» «То, може, вирішиш її за нас обох?» Навіть не поцікавився, про що мова. І вже до дверей геть з пилюки бібліотечної. «Стьопка мій, німець, до твоєї Маруськи бігає!» Встигла випалити. Льошка як взявся за дверну ручку, так і закляк біля неї. До бібліотекарки обернувся та думала, от зараз голова гнівом зійде, усе чисто в неї розпитає і таку карусель румунці з німцем влаштує, що все рокитне здивується. Льошка обернувся та як розригочиться. «Німець, до моєї Марусі! Та ти забери у Стьопки окуляри, на носа свого горбатого начепи і роздивися свого німця. На нього і баба чудиха не гляне, не те, що моя Маруся. Оце тільки тебе чорт поплутав. Теж мені знайшла Казанову в Рокитному. Щоб я здохла!» – відчайдушно вигукнула ображена Тетянка. «Та живи!» – відповів, на Тетянку зневажливо глянув. «Тобі б діло якесь, а то німець твій і з дітьми вошкається, і по господарству, і на бригаду встигає, а ти отут сидиш цілими днями та пилюку на спідницю збираєш». І пішов. Тетянка почервоніла від гніву, за головою на поріг бібліотеки вискочила. «Під бузок біля двору глянь! А що там?» Льошка вже не смішили тетянчині вигадки. Дратували, якого біса причепилася. «Пегаси одні! От ти, голово, що куриш?» «Родопі!» «А німець тільки пегаси!» «Ти піди, піди! Глянь під той кущ!» «І цукерки їй носить, каракум!» «Платить, виходить, за те, що дозволяє!» «А ну цить!» – гримнув Льошка. «Стули писок, жінко!» «Ще раз почую», – убив її поглядом, – «сама побачиш». Увесь день Льошка підганяв час. Нараду з тваринниками закінчив, на годинник глянув рано. З бухгалтером 3 години баланс зводив, на годинник глянув рано. З директором Рокитнянської школи перелік літератури трохи скоригував, у бік зменшення, на годинник глянув. Рано. Ще рано. Під вечір зайшов у сільпо. «Галино, дай ліхтарика, завтра гроші принесу, бо сьогодні не взяв із собою». Продавчиця знайшла ліхтарика, хоч на прилавку не було 2 батарейки. «Нащо тобі ліхтарик, голово? Заблукати боїшся? Тобі яке діло?» Гаркнув і пішов до контори. «Рано ще, рано!» Засидівся, аж заснув. Прокинувся, на годинник глянув, 2 ночі. «Аби не пізно», – подумав. На вулиці мило. Перед конторою поряд із сільпо перелякано блимала одна на все рокитне лампочка у вуличному ліхтарі. Льошка щільніше закутався у довгу дублянку і пішов до старої орисиної хати. «Бути не може, не може!» – плигали думки. Суцільна темрява вулицею не гуляла. З хат линуло м'яке світло, кидало на подвір'я мерехтливі відблиски, наче запевняло глуху ніч, що немає її ходу до теплих людських осель, де вона ніколи не заморозить холодом, не залишить самотнім і нещасним, бо кожний, хто лютої зимової ночі постукає у розігріту вугіллям чи дровами хату, обов'язково знайде у ній і для себе життєдайне тепло, хоч і до ранку. Льошка місив сніг, аж доки не зупинився біля великого, як дерево, бузкового куща, голого, темного, ніби нічне царство, тремтячого та неслабкого.
Глянув на вікна старої орисиної хати, он де Маруся ходить, над шкіряним диваном схилилася, а сплячого Юрка по голівці погладила, присіла поруч. Головою мотнув. Отака родина у голови. У вікно за дружиною та малим підглядає. Та нічого. Він це діло швидко владнає. Він онде цілому колгоспу раду дає. Тільки хотів ліхтарика з кишені дістати, аж під кущем хтось шерх. Льошка обернувся і ледь не поперхнувся морозним повітрям. Німець, а що ти тут робиш? Курю. Чому? Звичка. Яка звичка? Як із ставка додому йду, так зупиняюся біля буску і курю. Замовк, напружився, спробував пояснити. Передишка в дорозі. І часто оце? Та все життя. Затягся, аж щоки провалилися. Отак виходить. Отак. Льошка розгубився. І раптом такою дурнею здалося йому запитати німця, чи ходить він до Марусі, бо і бовдур на німця гляне та тільки пожаліє. Худе ж світиться, руде, окуляри ті вічно поправляє, наче вони зараз впадуть з носа. І оце він, гарний та розумний голова, комуніст зі стажем і взагалі перспективний керівник, питатиме німця. Тьфу ти! Льошка аж плюнув у сніг, так роздратували його дурні тетянчині вигадки. І чого тебе на ті ставки носить, пробурмотів? Дітей на кого лишив? На жінку? Ні, сказав німець. На старшу, Лару. Це їй уже скільки? Спробував пригадати Льошка. З твоїм малим однаково, відповів німець. На той рік до школи. Так-так. Льошка почухав лоба. «А чого, жінку, так вже жалієш?» «Не жалію». «А чого тоді сам крутишся, а вона у бібліотеці байдики б'є?» «Аби не бачити». «От так. То хай би хоч і з дітьми ходила. Не можна їй дітей довіряти. Лиха вона, негодяща». «Точно, аж надто швидко погодився Льошка і навіть пожалів німця подумки». Мало того, що горбоноса, ще й отрута з язика лється. То й розлучись, порадив. Це комуністам не годиться, а таким, як ти. Ні, сказав німець. Яка не яка, а все ж мати дітям. Я без матері виріс, знаю, як воно. Докурив, недопалок у сніг під кущ кинув. Піду я, завтра вставати рано. Льошка дивився, як Стьопка, кутаючись у худу куфайку, пішов вулицею. «А риба ж де?» – гукнув у спину. «Та де їй бути у ставку?» – відповів німець. Зупинився посеред вулиці, окуляри поправив. «А ловив чим?» – із несподіваною підозрілістю спитав голова. «Вудкою, на ставку ховаю. Онде одна вже бралася перевіряти». «Та ні, то я так!» Льошка злякався навіть думки про те, що Стьопа Барбуляк може дізнатися про його сумніви і терзання. «Бувай, Стьопко!» Барбуляк кинув у відповідь і замить зник у нічній заметілі. Льошка дістав ліхтарик, присвітив під бузковий кущ. «Звалище!» Вилаявся, бо під бузковим кущем височила чимала купа недопалків. Не полінився, нахилився до купи ближче. Самі пегаси, пробурмотів. Розігнувся. І що з того? Знав би голова, що колись німець вирив під кущем глибоченьку яму, і тільки коли вона заповнилася вщент, почав кидати недопалки зверху.
Льошка вимкнув ліхтаря і вже з непоганим настроєм посунув до хати. «Дідько, Маруся ж мене вигнала!» «От діла!» Пройшовся подвір'ям. Чи йти до хати, чи до нової поночі пхатися. До вікна підійшов, зазирнути хотів, під ноги випадково глянув, бо послизнутися боявся. А під вікном сніг утоптаний. Наче хто тупцював тут години зо дві. Стрільнуло. «Та я так з глузду з'їду з тими загадками!» У вікно зазирнув. Сидить Маруся біля дивана. На дивані Юрко спить. Видихнув і постукав у вікно. Маруся насторожилася, на вікно з подивом глянула, у хустку закуталась, підійшла, вікно відчинила. «Відколи це ти, Льошко, через вікна до хати сунеш? Не для тебе ті шляхи. Пусти, поговорити хочу». «Двері відчинені. Скільки можна було прожити, коли біля серця гостра скіпка підозри і ревнощів?» Льошка про це не думав. Життєві пріоритети ще замолоду визначені. Кар'єра, гроші, сім'я. І хоч перші дві позиції не підводили, зі своєї третьої Маруся знає кволе. Хотів бузковий кущ викорчувати. Вона криком кричала, що це пам'ять про Орисю. Не дала. І скіпка у серце штрик. Заскочив додому пізно увечері, а вона співає перед дзеркалом, стала намистити клята і так, і сяк. Альошку побачила, та так нічого підозрілого й не побачив. І відійшла скіпка від серця. Потім ще далі, ще. Німця Льошка ніколи за конкурента не вважав. Йому все те простирадло чисте спокою не давало. Та з часом Льошка переконав себе, що Сьомка Григорів збреше, недорого візьме, і врешті закрив для себе і цю тему. Малого до школи відправили. Гортали щоденника з п'ятірками і раділи удвох з Марусею. І Маруся. Маруся ніби спокою в серці налила. Про вінчання ні слова. Про страшні пророцтва баби Чудихи, здається, забула. Тепер, як півгодини Юрка не бачить, то не біжить його шукати. Суконь собі гарних нашила, не в'яне. Дві біди лишилися. У нову хату так і не схотіла повернутися, та намиста того коралового не знімає. Сказав якось: «Не чіпай мого Льошу», – відрізала. Восени 80-го відвели Юрка в другий клас, і Льошка врешті придумав, як вирішити їхнє дивне для багатьох рокитнянців квартирне питання. Завіз цегли та цементу на подвір'я старої хати і сказав Марусі: «Відремонтую стару хату, добудую дві кімнати, ванну поставлю, туалет, кухню зроблю велику. Добре? А з тою, що у степу, що робитимеш? Юркові буде. То як, добре?» «Добре», – всміхнулася. «От і добре». Як перший сніг упав, старої рисиної хати і не впізнати. Цеглою геть уся обкладена, дві кімнати великі, кухня і туалет з ванною добудовані. Палац, а не хата. І не у степу ж, майже у центрі села. Льошка хотів кімнату з шкіряним диваном і дзеркальною одежною шафою на кабінет для себе перетворити, та Маруся лише головою мотнула: «Ні, мого не чіпай». Розмову саме в новій великій кухні вели, бо Льошка вечеряти зібрався. Він спокійний, бо хоч і турбот через край, та всі приємні. Погодився. «Добре, зроблю собі кабінет у малій кімнатці, де Орися жила», – каже. «Головне, що тепер ми, Марусю, точно не розлучатимемося. Тільки ложку до рота, Юрко до кухні на одній нозі скаче: «Мамо, мамо, диво!» «Яке диво!» – розсміялася Маруся.
Юрко підскочив, зупинився і простягає Марусі каракум. «Дивись, дивись, на підвіконня з надвору хтось цукерку поклав». Льошці очі кров'ю залило. Бібліотекарка язиката у тій крові бреше. І цукерки він їй носить. Каракуми платить, виходить їй за те, що дозволяє. У кухні тихо стало, мов невидимий могутній диригент обережним жестом наказав: «Помріть усі, хто лиш пискне». Льошка спробував підвести на Марусю очі, не зміг. Вії чавунні, з десяток скіпок у серце штрикають. «Так ти вікно відчиняв?» – наче крізь вату чує Марусин голос. «Ой, бешкет, не тій Богу, застудишся!» «Мамо, я подумав, що це ти поклала, як завжди!» З такої ж далечині чує Льошка впертий голос сина. «А ти ж на двір не ходила, так? Ти з татком у кухні була. А я у кімнаті. Не було цукерки, а потім з'явилась. Правда диво?» «Ой, синочку, мабуть, то вже дівчатка до тебе заграють. Цукерки тобі носять», – чує Льошка тихий Марусин сміх. «Ну і дурніє», – розсердився Юрко і знову побіг до кімнати. У кухні вже не тихо, німо стало. Сидить Льошка над борщем, уже холодним, наче його самого хто заморозив. «Їж, Льошо, холодне!» Чую знову, наче здалеку. «Ти скажи, чого? Чого тобі треба, Марусю?» Відповідає, наче ото платівку на 45 обертів хтось на 33 поставив, і тягнуться дурні слова, як мед. Липнуть до всього, чіпляються за горлянку, не хочуть з рота вилазити. І очі важкі, підвести ніяк не може. «Геть усе маю», – Маруся каже, – «пожити б ще». «Та поживемо», – відповідає, за столу важко підвівся. «Чого ж не пожити? І 40 ще нема», – замовк. «І вінчатися уже не хочеш?» «Не хочу. А що так? Люди вінчаються, щоб на землі і небесах не розлучатися, а ти? Що, не підходжу? Та, мабуть, не пустять комуністів на небеса. Мабуть, інша для них скринька у Бога. А ти, виходить, прямо в рай. Навряд. А ти старайся, Марусю, старайся. Може, твій Бог твої старання оцінить». І пішов з кухні. Маруся так біля столу і залишилася. Борщ холодний, неторканий, у кастрюлю вилила, намисто перевірила, на місці. Зітхнула. «Що мені старатися?» – прошепотіла. З коридору грюкіт, вийшла. Льошка Юрка вдягнув, шарфиком шию загортає. «І куди це ви поночі?» Баба Ганя дуже просила Юрка до себе. Льошка їй. І в очі не дивиться. «Чекайте», – крутнулася, – «бабі Гані гостинців зберу». «У мене є гостинець для бабусі», – похвалився Юрко і показав каракум. «Є у неї все, геть усе є, як ото в тебе», – процідив Льошка і розчахнув двері у морозну ніч. Як вів сина через двір, до хвіртки під вікно зиркнув. «Ого, дивись, синку! Та дівка, що цукерку принесла, мабуть, чоботи 42-го розміру зуває». «Мабуть, Лариска барбулячка», – серйозно відповів Юрко. «У школі весь час смикає мене за рукави». Баба Ганя Юркові зраділа безмежно, хоч і не телефонувала синові. «Врешті про матір згадав», – пробурчала. Льошка відвів малого до вітальні, покликав матір у кухню і сказав: «Пояснюю ситуацію. Я завтра зранку до району їду. Днів на 3-4, малий в тебе буде». «А Маруся?» «Захворіла. Господи!» «Та не господи. Ти, мамо, уважно мене слухай. Щоби до Марусі не ходила і не дзвонила». «Господи, що сталося?» «Нічого не сталося.
Час я їй дав. 3 дні. Думатиме. А якщо їй зле стане? Сам же кажеш, хвора. І нікого поруч. Якось воно у Марусі, мама, хвороба особлива. На здоров'ї ніяк не позначається. Навпаки. Господи, зовсім перелякалася баба Ганя. Та що там у вас? У нас, мамо, все клас. Ти в наші справи не лізь. Дали тобі малого, доглядай. А як не подобається, з собою візьму у відрядження. Хіба це діло хлопця по чужих кутках тягати? Добре, їдь, не ходитиму, не дзвонитиму, задумалася. А як Юрко зателефонувати схоче, чи додому збігати? Займай його чим хочеш. Чи збреши, що Маруся зі мною поїхала? Та не їздила вона з тобою ніколи. Отож бо й воно, аж пополотнів. А тепер буде. І пішов до Юрка попрощатися. Ганя слідом. Сину, а як Маруся сама з хати вийде і буде баба для онука брехухою? Не вийде. Завірив, наче свяг убив. Юрка підхопив. У бабусі кілька днів побудеш, а ми з мамою у район поїдемо, добре? Добре, відповіло сонне хлоп'я. Гостинця привезете? А як же? Льошка залишив сина у матері, вийшов на вулицю. Ох і холоднеча, до кісток пробирає, а снігу все одно мало. Хоч би о зимі до весни не померзли. Стоїть посеред вулиці, не несуть ноги до хати. Він про озимі, а в голові Маруся і каракум той клятий. О, голово, добре, що я тебе зустрів, дід нечай до нього суне. Знов набрався, точно. Чого тобі, діду, Льошка йому? Іди до хати, бо ще впадеш посеред вулиці і замерзнеш. Голово! Нема на тебе Сталіна. Що ти, діду, верзеш? А сам подивись, пальцем у бік бібліотеки вказує. Сонце сіло, кури поснули, а в бібліотеці хтось електрику задурно палить. Непорядок. Був би Сталін, тебе б уже б розстріляли. Іди спати, діду, бо я зараз сам тебе розстріляю. Без Сталіна, смикнувся Льошка. Дід не чай похапцем руки догори, мовляв, здаюся без бою. «Додому тебе провести?» – зітхнув Льошка. «Та я ще ого-го!» – завірив дід і поплентався до своєї хати. Льошка провів його поглядом, обернувся до бібліотеки. «Другий раз сюди суну, і все не по книги!» – гірко усміхнувся подумки. Бібліотекарка сиділа біля столу, гортала новий журнал про моду і мріяла. Ех, золоті часи були, коли поперек у Рокитнянському колгоспі головував. Оце коли б так все обернулося і його знову сюди закинуло, тоді б Тетянка своє взяла. Тоді б вона будь-які поперекові бажання виконувала, а він би їй за те. У журнал глянула. Та, приміром, шубу попросила б з кроля, чи на курорт, чи у шубі з кроля. На годинник подивилася, оце так, запрацювалася аж через край. Якби не той німець, давно дома була б. Тетяно, Льошка зайшов до бібліотеки, навіть не привітався. Бидло колгоспне подумки огризнулась бібліотекарка і вкотре пошкодувала, що поперека поряд немає. Зачинено уже, обережно так. Оце додому вже збираюся. Ходи сюди. Льошка стояв біля відчинених дверей. Зачиняти їх не думав. Тетянка придивилася до обличчя голови чорне, наче то у вояка, що махав-махав шаблею, всіх ворогів поклав,
але й усіх друзів втратив, і так йому тепер гірко та сумно, бо й помститися за загиблих друзів уже не може. Нема ворогів, тільки страшна, як смерть, самотність. Бібліотекарці раптом стало страшно. «Порішить мене зараз, і все перелякалася. А що? Йому все з рук зійде. Голова, член партії. Скаже, що то не він. І ніхто ж не присікається. А я йому давно поперек горлянки. Бач, набрехала про Маруську, а він тепер казиться. Уб'є, точно уб'є. Льошенька, товариш голова, забелькотіла, тільки не вбивай. Ну, збрехала, збрехала про твою Маруську. І Стьопу свого. Що хочеш роби? Можеш мене того зґвалтувати. Чи за згодою сторін? Я не проти. Я таке умію. Тобі сподобається. Тільки не вбивай. Ну, брехуха я, брехуха. Через таке не вбивають. Замовкни і ходи сюди, повторив Льошка тихо та грізно. Тетянка від страху затулила рота рукою і на ватяних ногах рушила до голови. Слухай і не перебивай, повів далі Льошка таким самим моторошним тихим голосом. Зачиняй цю капітель, бігом додому. Німцю скажеш таке. Голова, мовляв, у відрядження подався, малого Юрка до матері відправив, а Марусю у погріб кинув, у кухні під підлогою. Усе зрозуміла. Дитянка перелякалась ще дужче, заніміла. Повтори, наказав Льошка. Голова у відрядженні, Юрко у гані, Маруся, смикнулася. Що, правда замкнув у погребі? Пішла, гаркнув і вийшов на поріг. Хай година мене, чи трохи більше, потім скажеш, зрозуміла? Бібліотекарка врешті зрозуміла інше. Її ніхто вбивати не буде, гвалтувати, на жаль, теж. Та біжу, біжу, метушилася, замикаючи двері бібліотеки на важкий навісний замок. Льошо, скажи, скажи, бо ж у нас одна біда на двох, скажи, невже правда? Невже твоя Маруська і мій Стьопка? Ти дітьми своїми краще б цікавилася, як ото моєю Марусею. Пішов геть. Так я того, задля діла, задля діла. Якщо ти їх підозрюєш, то нащо про погріб казати? Біжить за ним, аж підскакує. Льошка зупинився і сказав так само, як німець. Як це? Ну, як вона в погребі, то він її начебто визволяти прибіжить. І що в тому поганого? Викрутяться. От побач, викрутяться. Аж захлинається. А якщо вона одна вдома? Та на постелі розляглася. І замовкла, бо так голова на неї зиркнув, аж кишки скрутилися. Оченятами закліпала, до нього заглядає. То як мені казати, як? Зітхнув тяжко, наче горою його привалило. Не кажи про погріб. А так виходить, іди вже, ніби хльоснув по щоці. Іди. Бібліотекарка задки, задки. А про постіль? Про постіль казати? Звідки б тобі про це знати, га? Нічого не казати. Йшла додому, побачила, як голова сина до матері відвів, бо у відрядження, і все. Льошо, чуєш, візьми мене собі на поміч їх вбивати. Іди геть, потворо, бо й додому не дійдеш. Замахнувся на бібліотекарку. Та хіба вперше Тетянку ображали? Пропустила повз вуха, бо аж дух її забило від цікавості. Що ж голова за страшне діло серед ночі замислив? А? Ой-ой-ой, хоч би одним оком глянути, хоч би одним оком. Льошо, Льошенько, ти ж їх не вб'єш? Голова схопив Тетянку за грудки і процідив. І щоби мовчала мені як та риба, якою тебе твій німець від самого весілля годує.
Тетянка припхалася додому така збута. «Ти червона і трусишся», – поставила діагноз мала Ларка. «Мороз, такий мороз, доню», – заметушилася. Пальто зняла до вішака, а на ньому Стьопчин кожух від талого снігу мокрий. «О, Ларості, а наш тато теж десь по морозу бігав». Німець прасував близнюкові труси і майки. «Тихіше про свій мороз, малих розбудиш». Тетянка обернулася до дивана, на якому терли оченята трирічні Надійка і Любаня. «А вони й не сплять, мої янголята», – рвонулося було до дівчаток, та німець так на неї зіркнув, що передумала. На табуретку біля дивана всілася. «Швиденько, дівчатка, швиденько». Оченята заплющили, а мама вам казочку розкаже. Німець з підозрою подивився на жінку. Щось нове. Зазвичай прийде, на малих рукою махне байдуже, мовляв, вошкайтеся тут самі, як того хотіли, і завалиться спати. Казочку заплескали у долоньки дівчатка. Лягайте, вкривайтеся, очі заплющуйте, командувала Тетянка. А тепер слухайте. «Цю казочку розповіла мені...» Ларочка позіхнула і насупилася. «Я не хочу слухати казку, я хочу спати!» Тетянка махнула рукою. «Іди вже, барбулячка мала!» От, здавалося б, перед Ларкою в неї ніякої провини нема, але старша донька найбільше противилася матері. Ларочка пішла до дитячої кімнати, де тулилися одне до одного три ліжка. Німець склав попрасовані дитячі речі і сказав: «Іди собі, сам малим казку розкажу». «Та добре, добре», – закрутилася на табуретці. «А то і я могла б. Мені завтра на роботу не йти, встигну відіспатися». «І чого це тобі на роботу не йти?» «Голова наказав». «Як це?» «Сама не знаю. Тільки-но йшла з роботи. Олексія Батьковича перестріла. З малим. Він Юрка до баби Гані відводив. Оце й перестрілася. Каже, зараз у відрядження мчуся, а ти, Тетянко, бібліотеку завтра не відчиняй. А я собі думаю, оце всі чоловіки однакові. Голова малого Марусі теж не залишає». До матері повів. «А це ж для жінки така образа. Бідна Маруся. Сидить, мабуть, сама у хаті і плаче. Ти про свою бібліотеку думай, а не про інших бабів. А що про неї думати? Мабуть, голова ревізію хоче зробити». «Ревізію?» – хмикнув німець. «І кого там рахувати? Щурів? Нащо ти так кажеш?» «Нормально, кажу. Як книжок не вистачить, ти усе на щурів спишеш». «У мене якраз діла в порядку, бо я...» Глянув на неї з подивом. «А чого це ти мені про свої діла? У мене до них інтересу нема. Сама собі розказуй». На малих глянув, поснули на дивані без маминої казки. Переніс обережно до дитячої кімнати, світло загасив, двері причинив. Кожуха шукає. «Куди це ти?» – бібліотекарка аж задихнулася. «Невже буде вистава? Не твоє діло». «Ти б гачка свого добре нагострив». «Якого гачка?» – з-під окулярів на жінку з презирством глянув. «Та свого гачка. Ти ж на ставок. Ох, і гарна риболовля взимку на ставку. Та ще вночі. Мабуть, гострого гачка треба мати, щоб рибу ту врешті зачепити. Ти ото свого гачка, – уніс Тетянчин тицнув, – несуй, куди не треба».
витяг кожуха з-під тетянчиного пальта, пачку пегаса в кишеню вкинув. Буде вистава. Льошка переконався, що бібліотекарка побігла прямісінько до хати, хижо озирнувся, підняв комір дублянки, наче від того рокетнянці голови не впізнали б, і пішов провулком у степ, щоби з боку городу дістатися старої Орисиної хати. Там вона, там Маруся, чекає. Та чекає, невідомо на кого. Відтоді, як чоловік вдяг малого і повів до баби Гані, Марусю ніби прикувало до стільця в кухні. Вони пішли та залишили замість себе 100 тривог, і ті тривоги не оцеремонилися, не соромилися, не тулилися по темних кутках, кружляли навколо Марусі, совали тарілками на столі, повсідалися на стільцях, озирнулася, наче власну кухню вперше бачить. Та чого це я? Руку до намиста приклала. Хороніть моє щастя, намистинка му голос. А думки, наче змії, сплітаються, і вже не розібрати, що в тій голові робиться. Похоронимо, кричить щось чорне, як болото, нахабно і презирливо. Закопаємо. Татю на вас. Збережемо, збережемо. Червоні намистинки на те чорне сунуть. Рветься нитка, і вже кам'яні червоні кулі котяться в болото, та не тонуть, стають усе більшими, більшими, і по тих кам'яних кулях мала Маруська дряпається, намагається вилізти з чорного болота, озирається, бо хтось таки має допомогти їй, а з туману, кисілю, Орися брови супить. Ховає руки грубі, порепані, наче соромиться, та не до Марусі, а до розірваної нитки із плачем, мовляв, оце вдруге нитка порвалася. Та чого це я? Маруся встала, стільці до столу поприставляла, порядок, за тарілки взялася. Ну що, румунко, прийшов, мабуть, час повинитися. Обернулася. Льошка у дверях стоїть. Лампочку, що в коридорі, заступив. Весь у тіні. Темрявою окутаний. Холодний. Холодний і жодної краплі тепла від нього не йде. Навіть очі й ті холодною ненавистю світяться. Перед Богом повинюся на його холоднечу своєю кригою. Так маю новину для тебе. Я тепер твій Бог. Крок до неї ступив, з тіні вийшов, бачить Маруся, дровеняка у Льошки в руках, а на кінець дровеняки ганчірку намотано. Он чого малого до баби відвів, обпекла очима, спиною до нього стала і завмерла. Німець ще здалеку побачив, як світло в Марусиній кімнаті блимнуло, ніби злякалося і згасло, наче вмерло. Тьопка поправив окуляри і озирнувся. Нікого. Дійшов до голого бузкового куща, як завжди закурив пегаса, подивився на Марусине вікно, а вітер раптом як закрутить, наче штовхає німця від вікна. Плечима знизав, що за дурня. Пройдуся до ставків, вирішив, хай вітер стихне, все одно віконце зачинене. Два кроки зробив, йолоб вилаяв себе. Як Маруся вікно відчинить, поки пегасового вогника під бузком не побачить. Морозяка ж, замерзне. Німець повернувся під кущ, знову глянув на вікно. Зачинене. Докурив, кинув недопалка під кущ і обережно посунув до дірки в огорожі. Та хай, шепотів, може втомилося чи ще щось. Цукерку покладу та й піду. Сніг репів під ногами. Гола вишня під Марусиним вікном тряслася. Стьопка став під вікном.
витяг з кишені цукерку і поклав на підвіконня. «Чуєш, Марусю?» – прошепотів у зачинене вікно. «Уже сьогодні був, поклав тобі цукерку. Це вдруге. Вибачай, піду». У темному вікні промайнула чорна тінь. Стьопка напружився, поправив окуляри, вдивився у вікно. «Не спиш?» – прошепотів. У відповідь ані звуку, ні руху. Завмерло все. Мотнув головою, мовляв, «Та добре, піду, не тривожитиму». Кров зробив і закляк. За спиною з тихим репінням відчинилося вікно. Стьопка обернувся і чогось перелякався. «Та що це? Маруся?» Вікно відчинила і наче пішла кудись. Тихо, чорно. Зняв окуляри, протер скло. Знов начепив на носа. Нікого біля вікна. «Щось не те», – перелякався ще більше. Ближче підійшов, зазирнув. Край вікна стояла нерухома темна постать, і в непевному місячному світлі німець побачив головне – важке червоне коралове намисто на шиї. «Марусю!» – всміхнувся. Темна постать рвонулася до вікна, нахилилася до німця, вхопила його за грудки і втягнула в кімнату. Від неймовірної швидкості цього ривка Стьопка інстинктивно заплющив очі. Серце втекло у п'яти. Хтось сильний та дужий поставив його на ноги посеред Марусиної кімнати, трусунув за грудки. Німець розплющив очі і жахнувся. Перед ним стояв Льошка. Голий, у самих трусах і кирзових чоботах. А на шиї... Маруся мертва. Нема Марусі. «Де вона?» – крикнув, рвонувся. Льошка не зміг утримати. «Де вона?» – вчепився в Льошчину шию та так і повис. Льошка заревів по-звірячому, легко відірвав від себе Стьопку, одним ударом збив з ніг, впав поруч на коліна і почав молотити кулаками, аж поки дихалку не забило. Захитався, встав, хопив недвижимого німця за воріг, кожуха і потяг у кухню. «Зараз, зараз!» – белькотів скажено. «Зараз я вас і повінчаю!» Стьопчина голова билася об підлогу, окуляри злетіли, ще коли Льошка втягав його до кімнати, ліве око набракло, у роті ропа. Льошка затяг німця у кухню, кинув на підлогу, і сліпий Стьопка, як у тумані, бачив лише Льошчині ноги у звичайних кирзових чоботах. Ось один чобіт відірвався від підлоги, наче намірився забити гол, і обвалився на Стьопку. Німець виставив руку, захищаючись, та чобіт спочатку зламав Стьопчину руку і тільки потім вгрузив його живіт. Німець харкнув кров'ю та свідомості не втратив. Він бачив. Бачив. Ось важкі кирзові чоботи презирливо штовхнули його, наче якусь дохлятину, і зникли. Німець підвів тремтячу від болю голову. «Куди?» Наче відповідаючи на німе Стьопчине запитання, чоботи зупинилися, і німець побачив, як Льошка присів навпочепки біля закривавленої Марусі. «І оце ти мене, мене проміняла на це бидло!» Окуляри зайві. І без окулярів німець бачив. Маруся не відповідає чоловікові не тому, що примха у неї така. І без окулярів бачив, як страшно німа Маруся привалилася до стіни, дивиться кудись крізь Льошку і всміхається недвижимими, скривавленими устами, наче мертва. Біля неї на підлозі валялася дровиняка, бозна навіщо обмотана великою скривавленою ганчіркою.
Німець спробував спертися на руку, але зламана рука теліпалася, як у дурної ляльки. Він упав на підлогу, поплазував у бік, протискаючи до грудей зламану руку, вислизнув з важкого кожуха і, спираючись здоровою рукою на стіну, звівся на ноги. Льошка облишив Марусю, обернувся до Стьопки. «Що, готовий вінчатися? То добре, добре!» Взяв з підлоги дровиняку і рушив на німця. Стьопка не чув Льошку. Він витягував шию і сілкувався роздивитися, чи жива ще Маруся. На мить йому здалося, що Маруся ледь здригнулася, підвела очі, і німець скоріше відчув, ніж побачив ясну печаль, що лилася з чорних очей Марусиних. Німець заволав, та так дико і так відчайдушно, що Льошка на мить розгубився. Стьопка протанарив рудою головою Льошчин живіт, повалив його на підлогу, впав зверху, бив здоровою рукою і кричав несамовито: «Пилюка, пилюка, ти пилюка проти неї, ти ніхто, як ти посмів її вдарити, падло, як ти посмів, не забуду, до смерті не забуду, закопаю, виродок проклятий!» Льошка зарвів, кинув німця і оглушив дровинякою. «А, німець, спручаєшся, не хочеш з Маруською вінчатися, а доведеться!» Льошка потягнувся до своєї шиї, стягнув з неї важке коралове намисто і нахилився до закривавленого німця. «Вдихни глибше, барбуляк, будеш її з небес виглядати!» Розреготався, мов божевільний, намисто коралове німцю на худу шию накинув і ну душити. «Благословляю тебе, падло паскудне, благословляю!» Затягував сильніше. Стьопка хрипів, безпорадно мотиляв руками, перед очима мільйон вогнів і жодної краплі повітря. Маруся дивилася з кутка, як чоловік підім'яв під себе Стьопку, як навалився на нього всім тілом, як у повітрі майнуло червоне коралове намисто. Маруся хитнулася вперед, упала на коліна і поповзла до чоловіка. Наштовхнулася на дровиняку, вчепилася у яку рятівну соломинку, сперлася на неї, на ноги звелася, пливе усе перед очима. І тільки страшний червоний зашморг, мов уж викарбуваний на Стьопчиній шиї. Маруся дивилася на червоні намистинки, і спина вигиналася, підборіддя вище, вище. Гнів по жилах гарячою рікою. Замахнулася і вдарила важко. Добре. Вгамувати б оте тремтіння, бо й кроку зробити не може. Тремтячою рукою провела по очах червоне. І тут червоне. Губи стисла. Зможе. Крок. І ще. Німець прилип до підлоги, наче до рідної матері. Хапав ротом повітря, дивився на Марусю. «Усе добре. Добре. Жива моя Маруся!» Плакала душа. Маруся йшла до нього. Німець навіть хотів сміхнутися, та не зміг. Льошка лежав поруч із німцем. У голові гуло. Він спробувати ворухнутись хоч пальцем, та тіло не слухалося. Льошка бачив, як Маруся, долаючи біль, зробила крок. Другий. «Чекай, чекай», – плакала душа, – «зараз встану і вб'ю. О, Бог!» Льошка навіть хотів був розсміятися в лице Марусі презирливо і гнівно, та не зміг. Маруся підійшла до чоловіків, нахилилася, обережно стягла з німцевої шиї важке коралове намисто, наділа на шию. Льошка з німцем приголомшено дивилися на неї і не вірили очам.
Німець був упевнений. Маруся скаже йому хоч одне обнадійливе слово. Льошка думав про те, що краще б померти, ніж почути, як Маруся скаже німцю щось обнадійливе. Та Маруся мовчки зняла з німця важке коралове намисто, накинула на шию, притисла його до грудей. «Не чіпайте мого!» ковзнула божевільним поглядом по захеканих, закривавлених чоловіках, переступила через них і пішла з кухні. Льошка з зусиллям повернув до німця голову і гірко прохрипів. «Нагадай мені, німцю, за що ми боролися? Мені Марусиної любові не треба, я її й без тебе того люблю», так само гірко прошепотів німець у відповідь. Льошка скриготнув зубами, переборюючи лють і розпач, сів на підлогу, штовхнув Стьопку чоботом. «Іди з мого дому, поки я тебе не вбив. Вбивай, аби Марусю не чіпав». Німець теж сів, скривився від болю, показав на зламану руку. «Як працювати?» Льошка махнув рукою, мовляв, знайшов, про що бідкатися, зіп'явся на ноги. «Тікай уже!» «Не можу! Марусю!» Льошка схопив німця за комір, тицьнув йому кожуха. «Забувай про Марусю! Ніколи більше не побачиш її! Клянуся!» «Все одно!» – прошепотів німець. «Аби ти її не чіпав!» Льошка дотяг німця до дверей, виштовхнув на подвір'я. «Як це? Я піду, а ти її вб'єш?» Німець падав, підхоплювався, хитався, мов п'яний, знову падав і все ліз до порога. Льошка розмахнувся і важким ударом чобота відкинув німця на середину подвір'я. Грюк, зачинилися двері. Кінець вистави. Німець лежав посеред двору старої орисиної хати і дивився у безмежне чорне небо. Без окулярів воно здавалося добре виораним чорноземом, з якого попробиваються на світ Божий чудні біло-блакитні квітки. Вони тремтіли, наче геть померзли у цій холоднечі, линули до Стьопки, і той навіть сміхнувся розбитим ротом, наче міг зігріти їх теплом свого худого, непоказного тіла. «Хіба холодно?» – прошепотів зіркам, спробував підвестись і вкотре звалився. Зламана рука набрякла і пекла, перед очима розмиті контури. І навіщо Льошка окуляри розтрощив? «Аби Марусю не чіпав!» Вкотре прошепотів німець і вкотре спробував підвестися. Сили пішли у землю, розтопили під Стьопкою сніг. Німець лежав на чорній, як ця ніч, землі і дивувався тому, що думки його були радісними. Наче от того, що Льошка узнав про його любов до Марусі, увесь світ тепер повинен був стати світлішим і радіснішим. Маруся стояла у кімнатці перед дзеркалом і дивилася не на власне відображення. Широко розкритими, наче вкрай здивованими очима, вона роздивлялася намисто, ніби ніколи раніше його не бачила. У кімнату війшов Льошка. Маруся побачила його відображення. Та не від сорому чи образи. Ні. 10 планів помсти собі намітив. З чого почати? А, вона знов за те намисто вчепилася. Дарма, зараз відучимо. Маруся й оком повести не встигла. Підскочив, на диван повалив, одяг з неї здирає. Вона губи стисла, мовчить, тільки очі горять.
Нічого, нічого, зараз ти мені добре слово скажеш. Трясеться, бо раптом таке жадання відчув, що й втриматися неможливо. Мовчить Маруся. За одежину хапається, назад на себе тягне, та де їй з Льошкою у силі змагатися. Здер усе чисто, до Марусі нахилився. Намисто давай. Головою мотнула, ні. Біди хочеш, прошепотіла. Почервонів від гніву, як лясне її по щоці. А тобі, я бачу, ще й нема біди ніякої, га? З якимось німцем поганим тягалася, і не біда, га? Я зрозумів, якби такого вибрала, щоб не соромно було, як поперек, примірно, чи рівня мені. Та де мені до вас попереків? Уїдливо. Аж захлиснувся, знову по щоці, лясь, мало тобі, ще ближче до неї. Чи думала, жартую? Ні, Люба, я тепер твій Бог. Що захочу, те й буде. І оце тільки такі в нас із тобою розмови тепер будуть. Зрозуміла? Мовчить. Тільки очі вологими стали. Бринить сльоза, ще слово й покотиться. Давай намисто! Аж губи у Льошки затряслися. Маруся вчепилася в намисто, заплющила очі, і, може, від того сльоза не втрималася, покотилася. Відсахнувся. За коси Марусю вхопив, та головою об диван впала. Він нахилився, намисто з її шиї стяг, відчинив вікно і жбурнув коралів ніч. «Ну все!» – розсміявся, наче божевільний. «Однією проблемою менше. А тепер я тебе відпочивати проводжу». За коси вхопив і потяг по підлозі по кухні, до кухні. «Знайшов тобі гарну кімнатку. Туди німці не потраплять». Про німця згадав. Зупинився на порозі, жінчині коси відпустив, задихається. На Марусю недвижно глянув, загарчав. Труси скинув і навалився на неї. Гвалтував в німе тіло по-звірячому. Як закінчив, ледь на ноги зіп'явся. Мовчки під з чола стер, ухопив Марусю за руки і потяг. На кухні відчинив двері комірчини, вбудованої у стіні. Одним махом викинув з неї банки, склянки, поставив у комірчину табуретку, запхав Марусю і замкнув на замок. «Ну як, жінко?» – гукнув у замкнені двері. «Подобається?» Німець знову спробував підвестися хвилин через 20. Коли тепло худого, непоказного тіла, яким він збирався щедро поділитися з усіма звірками, вичерпалося несподівано і миттєво. Німець страшенно змерз. Сил від того не додалося. Додалося тваринного страху на смерть околіти посеред Марусиного двору і тим самим покласти на язики всьому Рокитному несподівану новину, яку обговорюватимуть не день і не два. «Ні», – випливла слабка, мов дитинка, думка. «Не можна мені тут помирати. Марусі тут жити». Вікно Марусиній кімнаті з рипінням відчинилося, і німець з майже дитячою вірою в диво озирнувся. Іначе не було осатанілого Льошки з Марусиним намистом на шиї, його важких кулаків, зламаної руки і страшної у своїй недвижимості побитої Марусі. Наче сон. Он де ніч. Біле, біле всюди. Сніг. Віконце. Маруся жде. Німець протер тремтячою рукою сліпі очі. Маруся! З вікна у сніг полетіли червоні коралі. Шипки дзень. Зачинилося вікно. Німець зціпив зуби і поповз до кучугури, куди впали коралі. Відкопав, долонями прикрив. Не хвилюйся, Марусю. Збережу. Коли Льошка зачинив Марусю в комірчині, зателефонував серед ночі водію, наказав за 10 хвилин бути
бо терміново в район треба їхати, і вийшов на ганок, виглядаючи службову Волгу. Німець уже закидав коралі снігом під бузковим кущем і, притискаючи до грудей зламану руку, лазував до своєї хати.